27 числа було розкомплектовано три будинки, внутрибудинкова система. Тобто проспект Перемоги 147, Гетьмана Полуботка 76 і проспект Перемоги 151. Люди прямі до 16 градусів. Вночі розкомплектували нову систему. Вкрадені латунні шайби. Якщо не будуть працювати органи правопорядку, це закінчиться чорними бригадами з одного боку і з іншого. В неділю вранці теж звернення, наші учасники розуміли, дві аварійні служби ТЕЦ і КП «Новозерського» працювали. Вбрали головку з вентиля бронзовим, затопили підвал, дуже багато шкоди за цього. В підвалах в основному крадуть латунні шайби. Так названі, тобто цвіт мед. Але таких прикладів не було в нас, щоб в опалювальний період було такі масові крадіжки і зупинено було три будинки по опаленню. Зрозуміло, що аварійні служби відреагували, все зробили, але я просто закликаю всіх мешканців і закликав органи і всіх, щоб були старші будинку, навести треба лад з вхідними дверми, щоб вони більш-менш закривались, тому що ми не зможемо. Ви знаєте, що в вересні минулого року було розкомплектовано близько 18 будинків. Вкрадено 5 загальнобудинкових лічильників. Тому це збитки вже сотні тисяч.